Так, сьогодні я не буду розказувати про 3D. Сьогоднішній туторіал буде про безпеку даних. У нас зараз безпека даних головне, щоб її ніхто не вкрав, ніхто не прочитав і так далі. Значить, наприклад, показую одразу, як це робиться. Наприклад, створюємо у нас текстовий документ. Назву 111. І в ньому якісь у нас дані. Ну, наприклад, тех завдання. Так, пункт перший там, пункт другий і третій. От є в нас цей файл. Ну, є і є. Ну, просто. Як нам приховати в ньому інформацію? Строки водопоиск, як він називається? Коротше, командна строка, пишемо. КМД. Входимо. У нас Windows командер відкрився по цьому шляху. Тепер. Що ми повинні зробити? Пишемо notepad, тобто Windows-овський блокнот. І далі пишемо нашу назву файла, в якому ми хочемо приховати інформацію. Txt. І далі саме цікаве. У Windows на жорсткому диску, у форматі жорсткого диска є приховані секції, це потоки даних, які ніхто не може побачити, але які існують. От ми зараз в цей поток збережемо інформацію. І так, замість назви потока ми можемо придумати якийсь пароль, абракадабра. Ну, я, щоб простіше було, я напишу просто пас. Ну, але в реальному житті ви будете писати таке слово, щоб ніхто не здогадався. Бо, а вдруг, крім вас, це відео ще хтось побачив. І так, пишу пас. Це назва потока. І Enter. Нам пише, що такого файла нема. Створити ОК. Далі в нас відкривається блокнот. Це прямий доступ у поток даних. Далі ми пишемо. Супер-пупер таємне повідомлення. І там секретні дані. Закриваємо, зберігаємо. І далі фокус-покус. От у нас цей файл збережений. Відкриваємо. А що в ньому написано? Так, завдання 1, 2, 3. А де ж наше таємне повідомлення? А щоб таємне повідомлення відкрити, воно дійсно в цьому файлі збережене. Тільки воно збережене в потоці даних. Щоб відкрити, ми повинні знову написати notepad, назву файла і назву потока. Pass. Яку знаєте тільки ви. Вводимо Enter і опа, з цього файла нам повертає наше таємне повідомлення. От така штука. Це не скриті файли. В мене скриті файли відображаються. От як, наприклад, я створю текстовий файл і включу властивості і напишу прихований. От, в мене зараз стоїть відображення прихованих файлів. От прихований файл відображається. Цього файла ніде ні в прихованих, ніде не видно. Тому що це не файл, це потік даних на жорсткому диску. І якщо ви не знаєте про цей потік даних, ви ніколи його не обнаружите. Єдине, що ви побачите, що розмір файла буде трошки відрізнятися. Наприклад, я ось цей файл зітру, і він буде пустий. Збережу.
І я дивлюся, що вибрано елементів 0 байт. От якщо властивості відкрию цього файла, докладно. Де тут пишеться? Ось о. На диску 0 байт. Але файл важить 35 байт. Оце такий фокус. Тобто на диску 0 байт, тому що ця інформація не на диску, ця інформація в потоці. Тепер, в мене є ще цікава штука. Ну, це ми можемо зберігати текстові повідомлення секретні. А як же ж зберегти, наприклад, от секретну карту? От у нас є секретна карта, план, яку треба секретно зберегти. Перейменовую цей план, наприклад, в 222 JPG. І пишемо type далі пишемо назву файлу 222. JPG. Далі стрілочку квадратну. І пишемо, куди його прикріпити. 111.txt. І далі пишемо назву потоку. Ну, ми можемо не пас назвати там, а назва потоку план назвем. План. Хоча тут зазвичай тут якийсь пароль треба ввести, такий складний, щоб ніхто не догадався. Ну, все, і нажимай Enter. І що, в нас нічого не змінилося? А ну, відкриваємо цей файл 1.1. Нічого не змінилося. Дивимося його властивості, і ми бачимо, що він 232 кілобайта вже. І оцей наш план, що ми зробили, воно 230 кілобайт. Дивно. Як же ж нам його відкрити, цей план? От я цей план видалю, оцю двійку, можна видалити і все. І цей файл 1.1.1.txt можна кидати... Ну, таємно переносити або назвати якусь інформацію не потрібно тут написати, ніхто не здогадається, що це секретні дані. От я можу перезберігати в ньому всяку інформацію. А як же ж відкрити це повідомлення? Значить, пишемо msPoint. Це програма, обичний поінтер у Windows. Далі пишемо назву файла 1.1.1. Далі txt. І далі пишемо назву потоку. Поток у нас називається план. І Enter. І ось у нас відкрився таємний план, прикріплений, збережений в потоці даних файла. І ми його навіть не можемо зберегти, тому що це нереальний файл. Ми можемо тільки скріншот зробити з нього. От така фігня малята. Кому далі закриваємо командний менеджер і все, ніхто нічого не догадується. Якщо хтось зайде, знає про цей спосіб, побачить моє відео, і захоче спробувати взламати ваш файл, прочитати. От він набере так command. А далі йому треба знати назву файлу, який файл брати. Ну, наприклад, він знає назву файлу. От. Далі треба назву файлу 1.1.1.txt. І далі треба знати назву потоку і тип потоку.
Наприклад, він знає, що поток називається план, але у вас пароль. От нажимаємо план. А тут, хто знає що, бо це просто-напросто двоєчний файл зображення. Тому що треба тут писати не план, а тут же ж два потоки у нас збережені в цьому файлі. У нас же ж і текстовий поток збережений. Текстовий поток у нас називається pass. Ось супер притаємне повідомлення. Але якщо ми замість notepad напишемо ms point і замість pass напишемо plan, ми з потока дістаємо нашу таємну карту, схему, все. Все, мій туторіал закінчений. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Думаю, це дуже корисна інформація в наш час.